Шмигаль обіцяє військовий збір з 1 грудня. Гетьманцев підтвердив корекцію до законопроекту 11416-Д. Міністерство фінансів впевнене, що президент підпише законопроект 11416-Д таким чином, щоб 1 грудня його опублікували. У ролику розберемося, що буде із військовим збором, і щоб дані були максимально точні, обговорив всі питання із народним депутатом Ярославом Железняком, який є безпосередньо учасником процесу. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Питання того, як платити військовий збір, мучить весь бізнес через значну невизначеність. І от виглядає так, що історія із військовим збором вже 1 грудня буде мати своє вирішення. Законопроект 11416-Д про збільшення військового збору до 5% та введення його для ФОП прийняли ще 10 жовтня. Під час прийняття законопроекту спеціально або випадково забули прийняти норми, які давали пільги по сплаті військового збору для тимчасово окупованих територій, давали детальний алгоритм, як платити військовий збір ФОПам, і через це він мав недоліки. Довго думали, гадали, що з цим робити, і вже 44 дні цей закон висить у повітрі і виглядає так, що у новому законопроекті 9319, який от-от проголосують в другому читанні, всі попередні недоліки скоригують і військовий збір можна буде вводити. Давайте трішки пообговорюємо внутрішню кухню з народним депутатом Ярославом Железняком, щоб взагалі розуміти, що відбувається, і потім підсумуємо, чого очікувати із законопроектом 11416-Д про підвищення військового збору. Хотів запитатися взагалі, що сьогодні відбулося, ніби прийняли щось, потім не визнавали, що помилки взагалі є, а тут в один день, за майже півтора місяця часу, все ж таки в нас є правки, давайте приймати і військовий збір збільшуємо і ФОПом вводимо. Підписали, нічого не визнавали, хотіли так запровадити, відправили до президента, потім 43 дні ніхто нічого не підписує. Для розуміння, ми законопроект приймали швидше. Сьогодні повернулися з наради, приходять Мінфін і інші, говорять, президент готовий підписати. На що, відповідно, ми всі сказали, якби його ніхто і не питав, там готовий, не готовий. Меморандум МВФ – це prior action. Тому хоче, не хоче, хоч піром, хоч там олівцем, хоч кров'ю, але підписати доведеться все одно. Давайте якось виправляти помилки. Почали обговорювати. Всі визнали, що закон написаний, як ми до цього визначили, через одне місце. Тобто шукали, куди саме вставити виправлення цих помилок, правильно я розумію? Дивіться, ну, типу, ми ж податковий комітет, ну, всі законопроекти майже податкові, тому це не така велика проблема знайти, умовно, якийсь законопроект, де можна провести таку правку. В ітозі внесли правку, співрозмовник, він же депутат Железняк спитав, а ми ФОПів справді хочемо там посеред кварталу оподаткувати. Всі сказали, ну, якось воно трошки дико вже виглядає, давайте зробимо нормально. І тому на комітеті підтримали мою пропозицію разом з колегами. Тут дякую реально і голові комітету, і всім іншим, що всі адекватно до цього віднеслись. Перенесли оподаткування ФОПів просто з 1 січня. Тому погана новина. Податки все одно їм збільшать. Ще гірше, що частина цих податків піде на цей махровий популізм, типу ідіотських ідей роздати всім по 1000 гривень. Тут але тисячу це дали, а тут військовим збором назад забрали. Хоча б це не буде заднім числом. Окей, а скажи, будь ласка, оцю тезу, яку ти проговорив, що в 93.19 буде правка, де чітко буде прописано, що військовий збір для фізичних осіб підприємців вводиться з 1 січня, але це теж так. Правка, яка теоретично, я так розумію, завтра в залі може не пройти. Ну, не завтра, на наступному тижні. Я думаю, пройде, тому що голосували всі колеги одноголосно. Я не думаю, що там будуть якісь спецефекти по цьому питанню. Окей, а тоді виникло логічне питання. На наступному тижні 93.19 будуть голосувати. 1 грудня в нас, якщо я не помиляюся, в неділю. Тут виникає колізія декількох днів якось. Дивись, я б хотів би мати якусь більш красиву відповідь, ніж те, що у нас не робить влада, вона робить точно не через правильне місце, але ну це ж класична історія. І от якщо ми з тобою відмотаємо наш з тобою ефір минулий, от ми ж про ровно те саме справді говорив. Ну, буде, підпишуть, запровадять 1 грудня, потім податковими змінами перенесуть дату. Для платника податків, напевно, окрім цих пару днів незручності, воно не дуже щось змінить. Тобто але для зарплат з 1 грудня стоїть задача, я правильно розумію? Ну, наскільки я зрозумів дискусію в нашому комітеті, так. Для зарплат, для ФОПів і для всіх, то до 1 січня.
Окей. Тобто, получається, що в нас потенційно виходить все ж таки все одно колізія, коли 11.416-д набуває чинності умовного 1 грудня, попи автоматично стають боржниками на 3, 5, 10 днів, потім відбувається магічним чином прийняття 90... А чого боржниками? Ну, у них тільки пройшов період. Ну, але дивись, якщо 93.19 голосують якби після 1 грудня, ну, умовно, 5-го там, та, чи 3-го, а 11.416-д набирає чинності 1 грудня. Так. То виходить, що в нас пише перший текст, що з 1 А, все, жовтня 2024 року. я зрозумів, що ти маєш на увазі. Ну, теорії так, але на практиці по-іншому. Там же ж це по факту найбільша проблема була би у третій групи, у яких квартальна звітність. Ну, але так, друзі, я погоджуюсь з тобою, з цією логікою, що буде певна колізія, але недовго. Тобто, виходить, найбільша проблема навіть в першої та другої групи, бо вони ж платять щомісяця до 20-го числа, і виходить, що перша та друга група, умовно, з 1 грудня, скоріш за все, стануть Ну на пару днів боржниками. там проблема в тому, тому ми зараз тобою, знаєш, обговорюємо колізії на колізії, це така Філософствуємо трішки. дуже дивне. Ну, бажано було би взагалі, ну, не мати таких дискусій, я маю на увазі про таку якість законодавчого процесу. Але якщо коротко, там же все одно закон написаний так, що ти не зрозуміло, ти боржник чи не боржник, ти Так. береш з 1 жовтня, як це заплати. Тому, а у третій групи квартал закінчується. М'яко говорячи, всі тягнули резину і ніхто не розумів, підпише президент чи ні, хоча було очевидно для мене, я тобі одразу говорю, що Ну він так. буде ще зроблено через одне місце, і стопудово підпише, тому що у нього немає інших варіантів. Це ілюзія там. Коли ти говориш підписано, ти все ж таки, напевно, в першу чергу посилаєшся на якісь там зобов'язання перед міжнародними Це партнерами, де. prior action, дивіться, це prior action NWF. Якщо перекласти з красивої англійської мови Так, на зрозумілу пріоритетні англійську дії, мову, які воно звучить потрібно так. чинити. Шановний президент, Єрмак, там, хто у вас ще? Дивіться, зробите, винесемо на борт, отримаєте гроші, всі інші теж гроші відпустять. Не зробите, без питань, пенсії, зарплати, все інше. Платити, як хочете, але без наших грошей. Часу до грудня. Тобто, грубо кажучи, Побачимо. це ваше право, хочете підписувати, хочете не Ні, не підписувати, ось звичайно, наслідки. просто, ну, типу, може, у вас там тільки грошей з'явилися, що ви тепер будете нас кредитувати, як МВФ. Може, Світовому банку щось передасте, от американці там не зрозуміло щось з боргом у них. А ну, якщо так все класно, у вас то без питань, можете не підписувати, можете взагалі податки скасувати. А якщо трошки поінакше, то ну, типу, ручку взяли і поставили підпис. От Окей, якось так воно а звучить. ще таке от питання технічне, бо ти говориш про те, що саме для всіх ФОПів, там загальна спрощена система всіх групи, в нас буде з 1 січня, скоріш за все. А в тому чорновому тексті, який публічно відомий, там не йде мова про 1 січня, я так розумію, що це ще після Ні, так того, ти коли. дивись, це ж я ж на основі тексту виніс цю поправку. Мені помічник побачив цю ну, не помилку, а цю проблему, підняв і ми почали цю дискусію. Окей, супер. Тобто просто ще нема тексту, де це можна почитати, але Ні. там його внесуть. Окей, зрозумів. Тобто, получається, що це вже фінальні правки, і якихось ще правок додаткових ми, напевно, що не побачимо. Там ще по цьому було по ренті, боже мої, коалії, як він правильно буде називатися, але я не думаю, що це там цікава вам дискусія. Окей, тобто виходить, що по суті, якщо ми резюмуємо ситуацію, то скоріш за все, можливо, завтра, можливо, післязавтра, можливо, на найближчі декілька днів в нас підписують 11.416-д, в процесі готують 93.19, і він коригує всі ці нюанси і проблеми, які в нас є в цьому військовому зборі. Да. І ми Окей. далі дивуємось наступним законотворчим творінням чинної влади. Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки того, що ми дізналися, і, очевидно, того, що очікує нас вже в найближчі дні в контексті військового збору. Законопроект 11.416-д по плану влади має набути чинності з 1 грудня. Це означає, що з 1 грудня треба буде платити заробітну плату, лікарняні та інші платежі і нараховувати 5% військового збору. Для ФОПів на тимчасово окупованих територіях буде діяти пільга, яка дасть можливість не платити військовий збір. Для всіх ФОП військовий збір буде вводитися аж з 1 січня 2025 року, до речі, разом із обов'язковим ЄСВ, яке повертають законом про державний бюджет.
Також ФОП на першій та другій групі отримають право один раз в рік піти на лікарняний чи відпустку і не платити за місяць військовий збір за умови, що немає найманих працівників. Для військовослужбовців військовий збір залишають 1,5%, не збільшують до 5%. За 2024 рік, хто подає декларацію про майновий стан і доходи, будуть платити 1,5% військового збору, крім успадкованого та подарованого майна. Ці доходи оподатковують за ставкою військового збору 5%. Всі ці події, які ми з вами обговорили, мають очікувати нас найближчими днями, і оскільки ви вже про них знаєте, то ви до цього повністю готові. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.